З-поміж себе у багатьох програмах чемпіонату України серед дорослих, молоді та юнаків. Подробиці баталій на львівському велотреку у відеосюжеті Василя Тріски. Понад 120 майстрів трекових гонок ведуть боротьбу за потрапляння до складу збірних України, які готуються до чемпіонатів Європи у Санкт-Петербургу серед еліти та у Варшаві серед молоді. Представниця Львівщини Леся Калитовська, до речі, срібний призер континентальних змагань, мріє про тріумф у Росії, а турнір у Львові розглядає як генеральну репетицію до європейського чемпіонату. Зараз ціль в мене підтримувати свою форму. Тренер сказав, так як тренування просто провести, головне акуратно, без всяких там падінь, всього, технічно просто проїхати і все. Тут задач немає. Всеукраїнські змагання будь-якого рівня завжди проводяться лише у місті Лева, адже наш велотрек – єдиний в державі. Приємно, що за останні роки він пройшов кілька етапів реконструкції. І зараз, окрім майстрів, на ньому тренується чимало здібної молоді, яка бере участь у юнацькій першості. А у недалекому майбутньому має усі шанси стати професійними спортсменами. Будь-який мешканець Львова повинен гордитися, що є у Львові критий трек, єдиний в Україні. І на сьогоднішній день цей трек відновлюється, тут і система опалення за останні 2 роки відремонтована. Вставляються вікна, тобто трек починає оживати. І я думаю, що якщо такими темпами далі ми будемо займатися треком, через рік-два ми повністю зможемо приймати навіть міжнародні змагання на нашому треку. Найвидовищніша програма чемпіонату – «Омніум» серед чоловіків та жінок, який складається з 5 етапів та фіналу. Наймасовіші з них – групова гонка на 120 кіл. Переможці, призери та учасники майбутнього чемпіонату Європи визначаться до понеділка.